Джака Фонг із підліткового віку вважала себе жінкою у тілі чоловіка, але боялася у цьому зізнатися оточуючим. Вона підхопила бізнес батьків, підписала контракти з BBC та почала продавати медіа-контент тайландським конгломерат. Будуючи власну імперію, вона не полишала мрію про жіноче тіло. Сьогодні Джака Фонг – єдина в Азії мільйонерша-трансгендер. Завдяки своєму сміливому вчинку вона стала неймовірно популярною. Це допомогло в бізнесі. Жінка підписала вигідний контракт з індійськими партнерами. Наразі ведуться зйомки наймасштабнішого в історії тайського телебачення серіалу за мотивами індійського епосу. Зараз вона володіє найбільшою дистриб'юторською медіакомпанією Таїланду. А її доходи після зміни статі збільшилися вчетверо і становлять 34 мільйони доларів на рік. Той, хто недостатньо сміливий, щоб ризикнути, нічого не досягне у житті.